Доброго ранку! Це головний ранок, телеканал ТІВІ7+. Ми повертаємося до прямого етеру і далі будемо спілкуватися на тему мовного питання, чому українці, лише 40% українців підтримують ті заходи держави, які зараз відбуваються, аби популяризувати українську мову і взагалі як її популяризувати. Про це будемо говорити з нашою гостею в студії. В нас в студії Наталя Процюк, медіатренерка, політтехнологиня, голова громадської організації «Європейський шлях», громадська діячка, кандидат економічних наук та викладачка кафедри іноземних мов. Пані Наталя, доброго ранку. Друзі, також неодмінно долучайтесь до нашого обговорення у Фейсбуці, там під трансляцією, в коментарях можете ставити свої запитання стосовно мовної теми, які ми тут з пані Наталією обговоримо. Або ж можете зателефонувати до нас у студію 068-777-5001, номер студії, тож якщо вас турбує якесь питання, телефонуйте, ми обов'язково вас почуємо та обговоримо. Цього тижня, 25 квітня, минуло вже 2 роки, як ми маємо закон про мову, закон про забезпечення функціонування української мови як державної, забезпечив захист української як на законодавчому рівні, і його роль дійсно складно переоцінити. Про це заявив мовний омбудсмен Тарас Кремінь в Фейсбуці з нагоди 2-ї річниці ухвалення закону. Давайте послухаємо. Роль мовного закону складно переоцінити, адже він регулює використання української мови як єдиної державної у всіх сферах суспільного життя на всій території України, як це визначено в головному документі країни – Конституції. Нарешті, українська мова, як одна з основ нашої безпеки і незалежності, захищена на законодавчому рівні. І це не можна не помітити. Української насправді стає більше і на вулиці, і у сфері обслуговування, і у теле- та радіоефірах. Також Тарас Кремінь нагадав, що цей закон забезпечує пріоритетність української мови в державному управлінні, в освіті, в науці, в культурі та в сфері обслуговування. І підкреслив, що незважаючи на те, що є дуже багато закидів до цього мовного закону, тих, хто не хоче його дотримуватись, але закон все-таки працює. Пані Наталю, на вашу думку, закон все-таки працює? Я впевнена, що він працює. Скажу більше того, ми з кожним роком, з кожним днем маємо все більше і більше позитивних, як на мене, все ж таки яскравих прикладів того, що цей закон був потрібний, і на часі нашого державотворення він є, я би сказала, навіть необхідний з тієї точки зору, якщо ми намагаємося будувати державу і дивитися стратегічно, то мова є ознака державності. Якщо ми сьогодні втрачаємо мову, завтра ми давайте забудемо про те, що ми переходимо плавно в такий рускоязичний простір, але втрачаємо ознаки ідентичності нас взагалі як нації. Як сказала Інна Костенко, нації вмирають не від інфарктку, спочатку він віднімає мову. Так же ж? Тобто, якщо немає мови, відповідно, у нас і немає спільних рис. Якщо ми перефразуємо враження людей, які знаходяться і зараз відвоюють нашу з вами незалежність і наш спокій, особливо коли ми навіть зараз маємо можливість мирно спілкуватися, стріляти в людину, яка говорить однією мовою з твоєю, дуже важко навіть психологічно. Я думаю, що російська пропаганда враховує і цей компонент. І тому грає постійно, ну і напередодні виборів взагалі старається зробити так, щоб ця тема для нас завжди була наріжним каменем. Хоча, як на мене, за 30 років незалежності і тим паче маючи таку велику історію державотворення і враховуючи, що російська мова стала камінентною лише на початку 18 століття і фактично була побудована за певними історичними теоріями, я все ж таки думаю, що вони мають право на існування на основі проукраїнської граматики, то я взагалі не розумію, як це питання так довго в нашому суспільстві обговорюється і, на жаль, не на нашу користь дуже часто. Ну, дивіться, закону тільки 2 роки, а от до того, так, до прийняття цього закону про українську мову, про неї, ну, скажімо так, ніяк не піклувались, ніяк не популяризували її серед українців, зокрема, там, так, серед сфери обслуговування, серед державницького апарату, скажімо так. Я б не сказала, що про українську мову не піклувалася. Я б сказала, що їй не приділялася належної уваги на державному рівні. Тому що якщо ми сьогодні говоримо про сферу побуту, давайте так, цензура не увійшла в наші будинки хатні. Якщо ми сьогодні, наприклад, якщо я зростала в сім'ї вчителів, і в мене батько з Харкова, а мама з Хмельниччини. Мені ніхто не забороняв розмовляти тією мовою, яку би я сама собі обирала. Натомість в мене мама вчителька української мови та літератури. Зрозуміло, що вибір мови був автоматичний. Та навіть якщо б, не враховуючи це, я б все одно обирала ту мову, на території якої країни я проживаю, тому що я є громадянка України.
Я не вважаю, що тут були якісь певні утиски. Якщо ми говорили про територію Східної України, я, до речі, зумисно не вживаю термін «Східна Україна», «Західна Україна». Чому? Тому що це теж частина російської пропаганди, якщо, я враховуючи, я читаю тренінг з критичного мислення, і для них зручно і корисно розділяти нашу державу на два таких великих основних вектори. Тобто Східна Україна – це російськомовна, Західна – це україномовна. Це теж, до речі, і ви, як журналісти, стараєтеся це уникати, тому що ми підіграємо лише ворогу на руку. То я вважаю, що в побуті не було таких великих проблем. Але якщо ми говоримо про державний рівень, звісно, якщо сьогодні людина перебуває на державній службі і вона є голосом народу, а якщо то, ти паче, це представник чи представницю обирали, тоді, будь ласка, розмовляйте мовою тієї держави, яка дає вам заробітну плату, де ви її повинні представляти гідно на державному і на закордонних рівнях. Це навіть не обговорюється. Це повага до свого народу. Пані Наталю, але незважаючи на те, що розподілу немає, Україна єдина, так, але на жаль, не всі українці знають українську, перш за все, хочуть її вивчати, так? Як достукатися до таких людей? Тому що я особисто бачила приклади, коли ти приїжджаєш на курортні міста наші, до моря, і люди не розуміють, що ти говориш, незважаючи на те, що ми живемо в одній країні. Ну, мало того, бувають випадки, коли навіть вони прохають спілкуватись російською, тому що їм так комфортніше. Ну, от я повністю хочу підтримати вашу останню репліку про те, що їм так комфортніше. На жаль, ми зараз живемо в епоху такого собі егоїзму, тотального і епохи комфорту, коли будь-яке зауваження, я вже взагалі говорю, мовчу про норми закону, які ми повинні зобов'язані всі виконувати, у нас одразу з'являється армія тих таких конформістів, які зазначають, от мені так некомфортно. Я хотіла би нагадати тим, кому некомфортно, про те, яким чином насаджувалася російська мова і якою дорогою ціною скраплена кров'ю і життями. Я би хотіла, щоб ці люди подивилися в очі Сергію Нігояну і решті. Це я говорю про людину, яка не є українцем за етнічною, ну, не за походженням, а за людиною, патріотом, за покликом душі, яка сьогодні в 20-річному віці віддала своє життя за те, щоб ми сьогодні мали можливість насолоджуватися милозвучністю нашої мови і взагалі представляти її за кордоном і решта. Але про те, як ви сказали, як популяризувати українську мову, ну, в першу чергу, я гадаю, має бути, знову ж таки, подальша тотальна підтримка з боку держави, має бути однозначність українських еліт. Я говорю зараз про всі рівні. Чи це може культурний рівень, чи це органи влади, чи це кіноіндустрія і тому подібне. Якщо свідчада, скажімо так, української культури візьмуть на себе таку місію сповідування української мови, і, відповідно, наше нинішнє покоління молодше, яке через 25 років вже буде автоматично розмовляти цією мовою, буде дивитися на них. Я зараз говорю навіть і за інтернет-простір і тому подібне. Якщо я сьогодні писала свою дисертацію і шукала часто пошукові, які заводила, пошукові системи використовувала, і вводила пошук українською мовою, і часто густо якість та інформація, яка виходила з інтернет-простору, вона була неякісна. Я мовчу там навіть про інтернет-пошукову, як Вікіпедія. До чого я веду? Що ці інтернет-ресурси, вони потребують додаткових державних фінансувань. Якщо ми міняємо правопис постійно, це теж, до речі, один з способів, якби, я не можу сказати, що така відкрита пуристка, я за те, щоб чиста українська мова використовувалася, літературна українська мова, але я проти надмірного вичищення української мови заради того, щоб не відбити охоту в тих, хто вже став на шлях вивчення української мови. Ну, оцей от новий український правопис, ви підтримуєте, чи все ж таки вважаєте таке у вас двояке, скажімо так, ставлення? Я би сказала, що в мене двояке ставлення. Як філологині я мушу погодитися, що чиста українська мова, вона має право на існування і вона повинна бути. Ми повинні до цього, скажімо так, з кожним роком все більше і більше наближати. Але водночас я не прихильник того, щоб за такі тонкощі іноді, навіть я би сказала, діалектичного характеру, щоб ми людей просто не відбували бажання вивчати українську мову і сповідувати її надалі. Оце єдине. До речі, щодо удосконалення української мови, оці от законодавчі акти, які приймаються, так, закони про новий правопис, про от закон про забезпечення функціонування української мови як державної, чи популяризують вони вивчення української та вдосконалення саме серед населення? Ви знаєте, я вважаю так, якщо людина має бажання щось вивчити, вона його вивчить. Як писав Сергій Корольов, хто має бажання працювати, той шукає засоби, хто не бажає – причини. Якщо ми сьогодні вивчаємо 2-3 іноземні мови, наші діти навчають в школах, а за кордоном вже повністю йде тотальне вивчення китайської мови,
то я не хочу навіть слухати про те, що люди з східної частини України говорять, що я не розумію української мови. Всі її чудово розуміють, тому що українська мова – це слов'янська мова, на відміну від російської. Потрібно просто досягти того, щоб вони захотіли. Так, головне бажання. Так, головне бажання, але так, якось держава має діяти, на мою думку, так, щоб ці люди захотіли, перш за все, говорити. Ну, натомість ми маємо соціологічне опитування, так, згідно з результатами якого всі громадяни України мають володіти державною мовою, так, це про це проводилось опитування. Цілком згодні 40% респондентів, скоріше згодні 39%, водночас зовсім не погоджуються з цим 4% опитаних, скоріше не згодні 12% і ще 3% вагаються сказати, чи потрібно все ж таки українам, громадянам України володіти повністю державною мовою. Ну і ось ці 4%, про ці 4% тих людей, які кажуть, що їм вони не задоволені цим законом, то Росія буде і надалі захищати російськомовне населення в Україні, незважаючи на заяву США про те, що Москва заплатить за агресивні дії на Донбасі. Зацитую: ми просто відстоюємо наші інтереси та інтереси наших громадян російськомовного населення, будемо їх захищати і надалі. Про це заявив журналістам у вівторок, 13 квітня, заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Сергій Рябков. Ось ці 4%, бачимо, що Росія грає на цьому. Від чого їх захищати? Невже їх в Україні ображають? Ну, я не знаю, хто робив дослідження, дане, яке вийшло давайте у вас на екрані. Скажу, хто саме? Про це фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва соціологічне опитування проводили. Так. Ну, я думаю, на території всієї України. Ну, я до чого так запитала, тому що знаю, що скільки разів, знову ж таки, та сама Росія маніпулює цим соціологічними дослідженнями для того, щоб нагнітати обстановку і робити проблему, і там дуже часто до нас її взагалі немає. У 2014 році, знову ж таки, подібний центр, я маю вважати, що не російського характеру, не перегадайте точну назву, зробив дослідження, чи відбуваються утиски російською мовою. І 70% населення зі східної частини України сказало, що вони не відчувають утиски 2014 рік. Тому мені дуже цікаво, коли я чую про те, що виявляється, у нас утиски відбуваються. 70% вважало, що їх взагалі немає. Але те, що цих 4% не визначилося, ну, давайте подивимося правді вічі. Ми ніколи не зможемо задовільнити повністю всі етнічні групи, які проживають на території України. Дуже часто ми дивимося лише в сторону Росії, але не забуваємо про те, що на Закарпатті теж мовне питання досить гостро стоїть. І фактично кожен другий чи третій мешканець Закарпатської області має вдома інший закордонний паспорт. Тому тут теж треба бути відвертими і розуміти, що завжди знайдуться в країні, яка має, у нас більше 101 національності проживає на території України. Відповідно, однозначно колись хтось за буде, хтось буде проти. Єдине, я вважаю, що на державному рівні, на всіх можливих законодавчих нормах ми повинні дотримуватися заради того, щоб залишати отакий моноліт. Держава має складатися і має опиратися на певні моноліти. І от це українська державна мова, державна, одна, є і цей моноліт. Якщо ми сьогодні не викличемо повагу серед інших верств населення до однієї державної мови, то тоді завжди в Росії буде спокуса нагнітати цю обстановку далі і далі. Якщо ми говоримо сьогодні, наприклад, я була в багатьох країнах світу, і мені дуже сподобався досвід Естонії, яким чином вони боролися. У них така сама була ситуація, це країна Балтії, яка вийшла з Радянського Союзу. У них 30% було російськомовного населення на початку 90-х років. Натомість вони зробили соціологічні опитування, вони провели таку мовну політику, тверду, я підкреслю, тверда мовна політика. Хоча Захід закидав їм те, що вони забувають про мови меншин, тому подібне, вважаючи російською мовою, російську мову меншин. Вони зазначили так: у нас немає росіян, у нас є естонці, які були русифіковані. І тому ми зараз говоримо про наше етнічне населення естонців. Відповідно, за 17 років вони провели дуже жорстку таку державну політику в три етапи. Ми були, я відвідувала Естонію у 2016 році, це фактично вже, як вони сказали, ви вже були 10 років після останнього етапу, хоча вони ще відчувалися. Весь побут абсолютно всюди використовується лише естонська мова. Хочеш мати естонське громадянство? Будь ласка, але ти мусиш скласти іспит на знання естонської мови. Які це конкретно заходи? Тобто це безкоштовні курси для цих так, щоб вони заговорили. Так, безкоштовні курси – це залучення усіх, як я зазначала попередньо, залучення усіх еліт, які існують в державі, для того, щоб вони говорили естонською мовою, щоб вони її пропагували. Навіть сьогодні, те, що я зараз у вас спікерка, якби ми були в Естонії, я могла бути спікеркою лише за умови, що я буду говорити чистою естонською мовою. Це перший компонент. Ну, дивіться, якщо державна за рахунок, якщо державна робота, лише естонська мова. Хочу вступити до вушу, отримувати безкоштовну вищу освіту, лише естонська мова.
І таким чином вони фактично плавно переконали, переламали тих, кому було важко зрозуміти. І є в них досі зараз помешкання такі, як вони самі їх називають, мешкання, там, де частина проживає російськомовне населення, їх ніхто не утискає, вони навіть мають право голосу на вибори, але вони вибирають лише представників до місцевого самоврядування. Якщо ми говоримо про парламент, не допускають місцеве самоврядування. Але якщо ми говоримо про представника до парламенту, який міг би захистити їх як національну меншину, вони не мають цього шансу, тому що вони не складали іспит на знання естонської мови. І там уже ніхто не піднімає мову про те, щоб захищати російськомовне населення, тому що фактично у них немає представника в парламенті, який може про це голосно заявити, на відміну від України. Ну от їм років 20 на це так потрібно було. 17 років, так, щоб до цього досягти. Чи вдасться Україні за 17 таких же років зробити так, щоб українці говорили українською? Я буду оптимісткою. По житті стараюся завжди дивитися з позитивом. І хочу вам сказати, я впевнена, що через 5 років, коли ви будете відкривати будь-яку туристичну мапу і схочете поїхати своїми знайомими чи друзями на відпочинок, у вас уже в побуті, принаймні, в готелях, ми говоримо ресторани, взагалі у сферу обслуговування, яку зазначали, що якщо ви їхати на курортні міста, вам всім буде говорити українською. Знаєте чому? Українською або англійською. Тому що, повірте мені, економіка рухає взагалі будь-якою державою. Якщо сьогодні ми на державному рівні зможемо пов'язати доцільність використання української мови на всіх рівнях, на всіх сферах побуту і прив'язати це до якогось економічного ефекту, то тоді ті самі готелі і всі решта буде зацікавлені ще в тому, щоб побільше було туристів задоволених. Більше туристів задоволених, відповідно, більше економічний прибуток. І тому так і працюють всі курорти світу. Англійська мова, you are welcome, тобто будь-яку мову, якою використовується на міжнародному рівні, там вона допустима. А ми, на жаль, цей момент дуже довго просто відкладали. Вважаючи, що економічні проблеми завжди на першому рівні. Ми чомусь розмежували поняття, що можна поняття, яке взаємозалежними зробити. Знання рідної мови відкриває тобі всі коридори. От і все. Отож, друзі, спілкувалися на тему мовного питання, як популяризувати українську в Україні надалі, так, і що для цього робить держава. Спілкувалися із Наталією Процюк, медіатренеркою, політтехнологинею, головою громадської організації «Європейський шлях», також громадською діячкою, кандидатом економічних наук та викладачкою кафедри іноземної мови. Пані Наталя, дякуємо, що завітали до нас.